Доброго дня, шановні колеги та партнери! Радий вітати вас сьогодні у цій студії на вебінарі «Майстерня Аграрія. Цифровий формат». І сьогодні ми проговоримо про основні фактори вибору протруйника у 2017 році і про осінню посівну кампанію. Сьогодні у студії я, Віктор Галкін, менеджер з маркетингу компанії «Сингента», а також Анна Гутник, технічний експерт компанії «Сингента», та Світлана Чоні, кандидат сільськогосподарських наук, менеджер із розвитку засобів захисту насіння компанії «Сингента». До речі, найбільш уважні та швидкі сьогодні отримують у подарунок планшет від Lenovo. Перейдемо до першої теми. Сьогодні я поговорю з вами про готові інсектофунгіцидні засоби захисту насіння проти таких, що приготовлені у господарстві з інсектициду та фунгіциду. Що я можу вам сказати? Я займаюся маркетингом компанії «Сингента», тобто вивчаю ринок, займаюся фінансовими показниками в тому числі, і роздивляюся ринок з точки зору грошей, тобто того, що є результатом вашої кінечної праці. Бо урожай, помножений на вартість його, це гроші, які ви отримуєте, це ваш прибуток. Отже, дилема, що обрати? Готові рішення чи препарати, що змішуються? Чому взагалі готові рішення або готові інсектофунгіцидні препарати для захисту насіння більш вигідні для вашого бізнесу? Отже, є два фактори, які, за яких купують інсектицид та фунгіцид і змішують у господарстві. Перший фактор – це ціна. Другий – специфіка господарства. Розглянемо їх більш детально. Отже, ціна. Є така теза, що приготування сумішей у господарствах з фунгіциду та інсектицидом значно дешевше, ніж використання готового інсектофунгіциду від виробника. Розглянемо приклад. Отже, я взяв ціни з ринку минулого року. Це середня ціна. Наприклад, вартість 1 літру протруйника Celeste Max від компанії Syngenta у минулому році склала $32. Стандартна норма використання, яку в середньому використовують у господарствах по Україні. Це 1,5 літри продукту на тонну. Вартість обробки тонни при цьому складає $48. Якщо взяти, наприклад, найбільш популярну по ринку суміш, альтернативу, яку використовують, це 400 мл імідаклоприду та один з найбільш популярних фунгіцидних протруйників. Вартість такої суміші, вартість обробки однієї тонни насіння такою сумішю складає $39. Отже, економія складає небагато. Але якщо ми порахуємо норму висіву у 250 кг на гектар, то економія на гектарі лише $2.25. Чи багато це? Подивимося далі. Отже, другий фактор – специфіка господарства. Є така теза, що використання підібраної самому пропорції інсектициду та фунгіциду дозволяє мені захистити врожай з урахуванням специфічних умов мого господарства. Один з прикладів лише минулого року. Таких дуже багато, це тільки один. Отже, вдумайтеся, лише минулого року одне господарство неправильно оцінило кількість інсектициду у суміші при приготуванні. З-за цього були пошкоджені посіви злаковою мухою. І втрати склали 12 центнерів з кожного гектару. При ціні однієї тонни пшениці у $120, це також десь навіть не середня ціна минулого року, виходить недоотриманий прибуток у $144 з гектару. Отже, чи варто це економії у $2? Натомість, поговоримо про переваги готових інсектофунгіцидних сумішей. Перевага перша – загальна економічна вигода. Адже готові суміші не потребують витрачання часу на приготування суміші, не потребують додаткових людських ресурсів і сприяють ощадливому використанню техніки, завдяки чому продовжується її термін експлуатації. А як ви знаєте, і людські ресурси, і час, і техніка – це все гроші. І це все – на самому ділі складає також ціну, яку ви не платите зараз при покупці продукту, але заплатите потім.
Ще один такий фактор – готові інсектофунгіцидні суміші займають менше місця на складі. Адже вам не потрібно купувати окремо фунгіцид та інсектицид і класти їх на склад. Ну, як ми вже з вами подивилися, використання готових сумішей виключає вірогідність похибки і таким чином захищає насіння краще. І ви не втратите свої додаткові 144 долари з гектару. По-друге, друга перевага. Готові суміші надають впевненості. Чому? Тому що це гарантія результату від виробника. Це зменшує ризик втрати прибутку. Адже формуляція розробляється провідними вченими світу, Європи. Вона випробовується роками у лабораторіях, потім на території України перед реєстрацією. І це все мінімізує будь-які ризики. І кому насамперед у наш неспокійний час не завадить трохи спокою та впевненості? І третя перевага – це зручне рішення. Адже суміш приготовлена за вас виробником. Вона не потребує додаткових змішувань чи ще щось. Вона вже розлита у тару. Тобто менше зайвого клопоту. Підсумуємо три переваги готових інсектофунгіцидних сумішей від виробника. Перша – це економічна вигода. Друга – це впевненість у результаті. І третя – це зручність у використанні. Отже, бажаю вам гарних врожаїв та максимальних прибутків. А зараз я передам слово Анні Гутник, яка розповість про аналіз фітосанітарних умов та погодних умов.